Дайте, будь ласка, два чорних. Безкоштовна вішка, а нам за гроші. Вам за гроші, так? Да, так, давайте за гроші. Все, добре. 139 Ви молодець, ми вам гордимося і всіма хлопцями. Ми лишаємося. Да, и давай. Вот это дело. Дякую за то, что вы у нас есть. Да, отримуємо всі справи. Давай. Скажи, что потом руку мыть не будешь? Дуже вам вдячний.